Всім доброго дня, з вами канал GameZone, і сьогодні в нас, скажімо, такі модики, які зроблять вашу ігру кращою. Однозначно, просто така кількість МТЗів, ну як, не може зробити вашу ігру кращою. Наперед скажу, що їх можна буде скачати під відео в описанні, буде ссилка на усі ось ці трактори. Оці МТЗи, тут різні комплектації, зараз я вам покажу, що там можна міняти. В общем, їх багато. Цих МТЗов. Якомусь даже пам'ятаю, було 1С працювало. Тобто можна було двері, вікна відкривати. Навіть забув, в якому це МТЗі. Добре, так, почнемо. Заходимо в магазин, я вам покажу. Так, дивіться. Тут абсолютно кожен трактор можна розкрасити якось конфігурації, там всякі дизайн. Так, тут що? А, це надкрильники. Кабіна міняється. Колеса навіть з ланцюгами є. Двигун міняється. З цим те ж саме, тільки це просто модель. Ну, тут пише UK, тут 82. Так, це вже типу без передка ведучого, теж всі ті самі модифікації, тут теж без передка. Далі в нас ще йдуть такі МТЗи, ще от є в нас такий польський варіант, прикольний. Кстати, я його навіть і не купив, а він працює ще так свистом, зараз ви почуєте. Чуєте такий свист? Трактори всі анімовані, бачите, педалі, все двігається, ну, крім рычага передач, навіть на апаратурі тяга ходить. Це прикольно. Ну і так само ззаді навеска опускається, піднімається. Так, це в основному за ці всі модифікації. Потім, крім їх, ще от є старий МТЗик. О, можна капота відкрити. Двері відкриваються. Да, деталізація не та, звісно. Бо конвертований мод, видно. Заводиться спускача так. Ну, все одно так. Можна і на ньому поїздити. Ціни в мене виставлені всі, як має бути. Зараз покажу вам. От ці МТЗ 32, там 34 тисячі, потім цей МТЗ спускачом вже 19, дешевший на порядок. Так, потім ще є два таких МТЗа. Ну тут теж, скажімо, не краща модифікація, але в інтернеті з таких старих інших не було просто, нормальних. Скажем, так, цілком непоганий. Цей спускача заводиться, і тут, хоч передок, передні скати в нас такі шиповані, але передок у нас не працює. Довго заводиться. Ну, з анімації в нас тут, звісно, не так, як в тих. Але в цілому може бути. Тут можна спереду нав'язку ставити. В принципі, на тих моделях те ж саме. Хороші модифікації. Скачати зможете під відео. Буде ссилочка. А так, я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, звісно, пальця вгору нажимайте. І всього вам доброго, і до побачення.